Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Музика є основою їхнього життя, і через музику вони сприймають цей світ. А сьогодні прийшли до нашої студії поділитися нотною грамотою. Зустрічайте, це дует Рожкових. Я дуже рада бачити сьогодні вас усіх, і ще із маленьким Михайлом. Віталій та Олеся Рожкові. Вони є авторами музичних проєктів для дітей, і сьогодні принесли до нашої студії різні засоби, якими можна поділитися, якими можна користуватися і вивчати музику таким чином. Так, совершенно верно. Здравствуйте. Доброго дня. Ну що, будемо сьогодні вчитись музиці? Конечно, обязательно. Вот у нас сегодня мы принесли такую волшебную коробочку, которую мы придумали специально для того, чтобы деток с маленького возраста учить нотной грамоте, но не только нотной грамоте. Тут и логаритмика, и мы поем, и да, учим нотки, и учим нотки, и будем пробовать. Так, ну я разом з вами теж хочу вивчити ноти і знати, як ними користуватися, бо кажуть, що без музичної грамоти людина взагалі неповноцінно розвинена. Насправді так і є. Треба розуміти музику, треба мати слух, і це обов'язково для кожної людини. Да, это как необходимость просто, как воздух. Людина інакше сприймає тоді усе, що її оточує, особливо коли вона відчуває звуки та музику якось по-інакшому, так, не так, як усі. Особливо, якщо є талант. Музыканты все тоньше воспринимают все. Ну, любой талант нужно, конечно же, развивать, любой, и музыкальный в том числе. Просто музыка делает мир, в котором мы живем, более насыщенным. Мы больше как бы видим благодаря музыке и конечно же, больше слышим. Вот. Ну и Леся занимается с маленькими детьми буквально с 2 лет, и они делают свои успехи, и нам это нравится. Так, а що для цього треба? Ну, от я хочу вивчити, наприклад, якісь ноти, так? І не просто їх вивчити, знати, як вони пишуться, як вони позначаються і як потім ними користуватися. Тобто це ж співати можна або грати. Да, вот у нас, например, есть по нотке до вот такие карточки. Ну, по всем ноткам берем, например, первый нотку до. Первый урок. Знакомство. Да, знакомство. Но еще был главный момент, важный. Многие же родители не имеют музыкального образования, поэтому информация должна быть доступной, понятной любому, даже без музыкального образования. Навіть батькам. Да, да. Если детям еще можно там швидше пояснити, то батьки, мабуть, довше сприймають інформацію. Так, і родители совершенно спокійно орієнтуються і вже вместе, да, включаються вместе з дітьми в процес. От, наприклад, беремо нотку до. Як же показати, от, наприклад, ну, Міша вже большой, може 5 лет. Та Міша, я думаю, все вже знає. Завдяки вам. Міша, да, він ходить на всі музикальні заняття, і тому, звісно ж, він знає. Міш, ну ти ще можеш і пригощатись соком. Будь ласка, пий, так? Можна попити трошки, так, отримати гарний йому настрій так буде спокійніше, да. Так, і пограти потім. Да. І от ми, наприклад, на примірі нотки до показуємо, де живе нотка, откуда вона вообще взялась, да? Спочатку йде геолокація, тоді, да? Тоді ми покажемо тоді цю нотку. А, в мене вона ось теж є. Да. У кожного є така нотка до. Ось вона живе, значить, тут в цьому будиночку. Да. Ну, їй не хватило места в, ну, в домику, в музикальному, поэтому вона живе на скамеечке. Вот скамеечка. Вона найнижча нота. Да, да. Сначала мы учим стишок про нотку до, такая сказка. Нотка до, как на скамейке, на добавочной линейке. Приглашает в дом, скорее, дорогих своих гостей. В музыкальном доме этом нотки дружно зазвучали. Кот играет на кларнете. Вот, прошу вас, кот. Бабубійка на роялі. Клас. Тобто ми одразу вже познайомилися, і тут завдяки такому віршику ми знаємо, що для нотки до є спеціальне місце, так? І вона знаходиться трошки нижче, ніж усі решта нот. На скамеечке, да. То есть ей не хватило в основном домике места, в основном домике 5 линеечек. Мы с детками считаем. 1, 2, 3, 4, 5. То есть посчитали, сколько они. 5 этажей в домике, да. Ну супер, наскільки цікава інформація. Ну, я так думаю, що людина, яка з самого дитинства буде розуміти, де знаходиться якась нота, вона вже потім буде бачити і читати все. Для неї проблем не буде ніяких. Да, они смогут ориентироваться в легких потом нотках уже в
во взрослом возрасте. Ну, это так, для ноты до, а что тут? А теперь можно что-то заспевать? Да, как же рассказать детям, что такое ноты? Это такое абстрактное понятие для детей, что такое ноты, длительности нот. Угу. И мы подумали, что нотки нужно представить в виде следов, следов кота-кларнета. И вот когда у кота-кларнета вот такие черненькие кружочки маленькие, да, он ходит быстро. То есть это быстрые нотки. Например, у нотки ми колыбельная, да, вот видите, большие белые следы. Это медленно он ходит. Mm. То есть детки знакомятся с длительностью. Это просто неймовірно. Якби мені в дитинстві показали отак усе, оцю нотну грамоту, я б, мабуть, би не боялася музики, я б її з задоволенням читала, дивилася. І насправді дітям дуже корисно і цікаво. От що найголовніше. Да, і це ми перевращаємо все в ігру. Наприклад, щоб дітки розуміли, що потрібно просто шагати швидко. Ми навіть пальчиком говоримо, отак пальчиком водимо, говорим короткая, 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 потому что дальше они будут комбинироваться короткие с длинными. Мы так и говорим короткая, короткая, длинная, на длинной останавливаемся, она же большая, она больше, то есть ее видно, что она больше. И вот таким образом мы, например, можем пропеть или простучать, у нас спеціальні клавіси, є музикальні інструменти. Так, я дивлюсь, скільки ви всього тут принесли. Якісь є капелюшки, то пізніше. То пізніше. А поки що у нас є отакі дерев'яні палички. Да, так, клавіси називаються. Ну так і тримайте, да. А, клавіси. Ага. А ну, Міша, давай вместе, держи. Давай. Що будемо грати? Склад. Нам треба ще музичний супровід? Ні, поки. Не пока треба? Ні, нам потрібно просто цю пісеньку ритмічно простучати. І спробувати зі словами. Наприклад. В доме нотки поселились, танцевали, веселились. До-до долго все играли, до-до-до-до на рояле. Вот так детки класс учатся ритмично играть на клавишах. Конечно же, петь, можно прохлопать, тут даже есть значки. Обозначение. Но это кому не выстачило палочек. Можно и похлопать. И потом, когда они уже понимают, что это все, ничего тут сложного нет, как бы, да, просто нужно простучать одинаковые длительности. Мы берем, переворачиваем и ставим, вот, для сравнения одинаковые вот эти, как оно обозначается, как оно по-настоящему. И для них уже нет такого вот страха в том, страха, что это такое нота. Да. Это страшно. А я уже так, знаете, подивилась на отца и подумала, ну, уже з'являється щось таке. Ну, наш экспресс-курс. На самом деле они нотку вот двух-трехлетки учат в течение месяца. То есть мы все это разбиваем поэтапно. То есть ну, вот это одна как нотка. Как это учат? Там 10 минут вот на занятия. Все остальное там они песни поют. Играют. Да, конечно. Это как элемент нашего занятия. Это как элемент занятия. Вот они учать нотку. І бачите, як добре, нота до вже засвоїлася, знаємо, ну, конечно, де вона. Не страшно абсолютно, да, родители понимают, страшно, что ничего страшного нету. Это да, это не так, это не так страшно, как кажется. И даже можно, кстати, нарисовать. Вот у нас чем еще можно развлечь детей. Дети понимают, что они же любят рисовать, стирать, что можно ее еще вот попробовать нарисовать. Ну, закрепіть ще, да. А якщо не вийшло, стеріть і знову супер нарисувати. Ну, взагалі клас, просто неймовірно. Як ви дійшли до того, щоб так доступно все це Ну, ми 10 років працюємо з дітьми. 10 років, дітка. Так, да, з дітьми. Граємо концерти для них. Ну, і прийшла така ідея, що дітей в музикальну школу беруть 6-7 років. А до цього часу, як би, багато батьки хочуть, ну, не можуть, тому що возраст не тот. Да, возраст не тот. І от Леся придумала такий формат, щоб з 2-3 років з дітьми теж вже починати займатися, а в дальнейшем вони вже йдуть в музикальну школу, вже знають, що таке нота, що таке ритм, і вже там буде їм намного легче, проще. І вже будуть якщо тут так цікаво, в музичній школі вже ж буде не те, там вже треба сидіти, там, склавши руки. Там більш суха інформація, ну там вони вже більш взрослі. Ну, звісно, 7 років вони вже розуміють. Вони вже розуміють, що ми прийшли на занятия, уже надо сидеть, слушать. У нас дочка средняя ходит в музыкальную школу, там у них там свои занятия. Ну, там... подобается ей взагалі, ну, конечно, в музыкальной школе? Да, подобается. Да. Ну, уже не так страшно, это нотная грамота уже в музыкальной школе, потому что они уже с этим сталкивались, они уже знают, что это ничего страшного нет. Миш, а ты вот расскажи, яке твое занятие наилюбленнейшее? Что тебе подобается робити? А ну, скажи, что тебе больше нравится?
Ну, я думаю, что играть еще могу. На музыкальных занятиях что тебе нравится? Петь нравится? Или играть? На самом деле очень стеснительно. Он дома все и играет, и поет. И мы его приводили в музыкальную школу, чтобы он спел что-то. Он застеснялся. Ну, я знаю, що у вас діти, взагалі, це ж не одна дитина у вас. Це вже третя дитина. Я знаю, що у вас усі діти грають. І дуже добре. І так от якийсь у вас ансамбль такий сформувався вже. Отак з дорослих і з дітей. Можна сказати, що він тільки починає формуватися. Ну, так, старший у нас грає на фортепіано. Я так понимаю, что у него хорошее. Ему нравится. Средняя дочка играет на скрипке, а Миша пока выбирает инструмент, говорит, что будет барабан. Ну, класс! Но сегодня, барабан, но сегодня он сказал, что он будет играть на всех музыкальных инструментах. Ну, молодец! Ну, все одно, если, например, дитина уже разумеется на всех музыкальных инструментах, она спробовала, она же может себе брать. Багато детей просто бачать и, может, им что-то там где-то подобается, где-то почули. А если есть возможность доторкнуться до кожного інструменту і спробувати, то це взагалі, мені здається, найкраще. Ну, це ж наші концерти на цьому і от построено, да, так що ми граємо, а після концерту дітки можуть підійти спокійно, совершенно, ніхто їх не буде ругати, поіграти на синтезаторі, там батьки хватаються от за голову, як це можна, це ж інструмент. Тобто вони всі спокійно... А ви спокійно дозволяєте? А ми спокійно дозволяємо, тому що у Лесі, да, було в дитинстві травма, которую она до сих пор не может пережить, ей это не разрешали. Играть на инструменте ей очень хотелось. Ну и теперь она помнит это все. Ну, пианино раньше было, не было таких синтезаторов. А, ну, пианино, да, и все боялись, что там оно расстроится, трогать его нельзя, только занять. Ну, это такое было. Так, а зараз и теж є таке, я вам скажу, не тільки тоді колись було. Ну, а мы разрешаем, пожалуйста, подходите, знакомьтесь, нажимайте, трогайте. То есть, а вам не шкода? Ну, то, что не шкода, ну, это же дети. Ну, как они, если не потрогают, как он этот мир будет узнавать? Он все через потрогать. Ну, правильно. Ви знаєте, але ж потім його треба назад же якось все зробити, ну, щоб вони нічого там... Ні, ну, у нас спочатку концерт йде, а в кінці концерту ми говоримо, пожалуйста, підходіть, знайомтесь, ми вам все розкажемо ще раз, вже покажемо, з чого вони состоять, там моя флейта, або кларніт, або саксофон, як воно працює, ну, це все. І що, даєте подути? Ну, подути ні, тому що це ж все, да, гігієна, да. А нажимають на клапани, я граю, я дую, вони нажимають, ну так. А особливо подобається процес такого фокусу, коли Віталік розбирає кларніт, говорить, смотрите, раз і раз. Слухайте, давайте я пропоную зараз заспівати щось, так? У нас, ми ж підготували... Ви нам що дасте? Ви нам дасте ноти, так? А ми зараз такий музичний супровід у нас буде, так? Так. Можна хлопати, Віталік буде хлопати. Ви, наприклад, будете на клавісах грати, так? І ми з Мішею будемо піти нотку до. Так, нота до, перша, так, що у нас там є. Ну, давайте, ми зараз послухаємо, що буде звучати, так? Так, вступлення. Чекаємо тоді супровід. Зараз наші режисери все це зараз запустять і будемо. Ну, поки вони ще не запустили, я ще хотіла запитати, скільки ж у вас уроків? Нота до, це скільки нот, стільки і уроків? Ну, виходить, где-то, я ж говорю, ще раз повторюсь, где-то на місяць от так у нас розтягується одна нота. Тобто, в течение года ми изучаємо вот этот полный курс в 7 нот. Понятно, что для детей постарше, там, 5-6 лет, они тоже, им тоже интересно такое, потому что мы, вот, например, еще у нас игровые такие моменты, у нас такие фишечки, мы можем выстроить вот так из фишечек, то есть черные у нас фишечки идут на черные это кружочки. Это черные нотки. Значит. Да, черные нотки. Или здесь, или здесь. Я вы это все придумали? Олеся, я не знаю. Ну, вы разом, так, с Виталием? Леся, Леся, он основной. Ну, ты мой консультант основной. Я подсказывал. Супер просто. И еще, мы, значит, ставим на черные фишечки. Це у нас які ноти? Це у нас чорні кружочки, виходить. На білі кружочки у нас різні нотки. Просто от більше, наприклад, на нотки ре це видно, коли у нас комбінуються длительності, тобто короткі і длинні. Короткі – це чорні, а білі – це довгі, так? Так, от, наприклад, на нотки ре у нас комбінуються длительності. Давайте спробуємо. Якщо вже у нас без супроводу, то ми зможемо вже так пограти, так? Наприклад. От, наприклад, нотка ре у нас комбінуються короткі і длинні. От ми теж виставляємо. Короткая, короткая, длинная, короткая.
Що? А це ж якось треба грати, так? Тобто ми довше можемо на чому. Так, на длинне потрібно остановитися. Длительності ноти, це ж виходить, є длительності. Ну, от, наприклад, коротке. Якщо ми можемо так зробити, наприклад, коротка, длина. Коротка, длина, остановка. Пауза. Довша пауза, так? Да. Якщо це буде, наприклад, такими паличками, то як тоді? Коротка, тож. Коротка, довга. Довга, да, коротка, так коротка, длина. Да. Так і є, совершенно верно. Давайте якусь мелодію зіграємо, ну, чи як? Ну, давайте. Вот. Давайте, вот, например, про сомбреро. У нас почему еще вот здесь такие штучки? Мы одеваем сомбреро на пальчик. Деткам же нравится все вот такое игровое. Мы берем, одеваем сомбрерки вот такие. И когда идем играть на пианино, нот куре, да, например. Миш, тебе яка подобається? А мені теж можна надіти? Конечно, вот да. Віталік, хочеться теж. Кот кларнет одевается. Ну, любой. Второй, третий. Я боюсь, порвется оно. Нет, не порвется. Вот. И когда мы играем, конечно же, им интересно играть нот куре в сомбреро. Они играют нот куре на фортепиано. Пальчики, і вони пальчиком нотку ре тримають. У нас про Рекса, у нас герой нотки ре, Рекс. Рекс сомбреро надел, под гитару запел, ре-ре-ре, не скучай, ре-ре-ре, подпевай. Совершенно верно. Уже знаете, что такое длительности, короткие, длинные. Неймовірні заняття, я вам скажу, просто супер. І для того, щоб вивчити грамоту музичну, можна просто так от граючи зробити все це з легкістю, з задоволенням, з гарним настроєм. Ну просто неймовірні заняття. Я буду чекати з задоволенням ще, коли ви прийдете. Міш, ти до нас ще прийдеш? Тобі сподобалось? Скажи. Мішаня. Ну нічого, я думаю, що ти потім ще наступного разу ти вже точно визначишся і будеш просити, щоб прийти ще, можливо, так? І ще й принесете якийсь інструмент, і буде ще веселіше і цікавіше. Дякую. Продовження слідує. Так, будемо чекати вас ще в гості, ну а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.